Після закінчення Ужгородської палачинки в Ужгороді фестиваль меду. Тут зібралося близько 30 учасників, які готові запропонувати споживачу найрізноманітнішу медову продукцію. Безпосередньо мед, свічки, пилок. Літр 160. Гірський польове різнотрав'я, а акація, він є дорожчий мед, він коштує 200 літр. На вулиці холодно, мед став дуже в'язким. Ви все одно бачите, утворюється пузир воздуху. Він має піти до верху, якщо мед натуральний. Восьмий фестиваль меду господарі організовують спеціально до свят – Дня Святого Валентина та Стрітення. Для нас, пасічників, Стрітення – це дуже такий якби праздник цікавий і багатоочікуваний, тому що на це і свято, як привикли наші старі предки говорити, що треба дивитися, яка буде погода на Стрітенії, і так можна оприділяти, яка буде весна. Містяни не проходять повз прилавки пасічників та обирають найсмачніший мед. Я не питала, я смачний куштую. Я питаю, що мені треба смачний, мені хоч який не треба. Для діабетиків. От моя якраз знайома, вона мені допомагає. Вже зрозуміло з назви, що головним смаколиком на фестивалі є саме медовуха. Бджолярі запевняють, продукт натуральний, корисний та має багато вітамінів. Береться мед, розбавляється з водою і додаються всі такі бджолопродукти. Пильця, пирга, то все. І воно бродить, досить довго бродить. І виходить такий напиток. Десь бродить около 3 місяців, не менше. На прилавках підприємців також можна знайти найрізноманітніші види сирів – сулугуні, бринзу, моцареллу, сирні косички – на будь-який смак. Беру всі за своїм смаком, що кому подобається. Хто любить моцареллу, хто бринзу. Ось є така бринза на банош, розсипчаста, та кукурудзяну кашу. Без ГМО. Я вже пробувала, смачна. Все добре, всім раджу. Я бринзу завжди купляю. І жоден закарпатський фестиваль не обходиться без вина. Кожен може придбати солодкі та сухі вина, а також скуштувати глінтвейн. Чоловік каже, варить напій за власним смаком. Рецепт простий – вино, яблука, апельсини та спеції. Щодо вина, то тут радить більше увагу звертати на сухі сорти. Корисно, то і там немає цукру, і більш натуральніше. Сухе шардоне, мускат, каберне. Так, королівське. От каберне сухе і мерло. Смачний, ми знаємо цих підприємців і виноробів наших, дуже смачно. Хто не встиг відвідати медовуха-фест нині, має ще день. Захід триватиме до неділі включно.